Тепер ми прямуємо в незвичайний зоопарк. Починаємо з туалету. Вот, типа, намылила такая, мыть. И после этого мне нужно полотенце, я беру. Назва зоопарку Парідайз. Заходимо на територію. Він приймає участь у різноманітних селекційних програмах по захисту тварин. Тих тварин, які можуть незабаром зникнути з нашої землі. Це контактний зоопарк. Вон має дитина, там ще кози поруч. Подивіться на це. На її позу, як людина. Це мені нагадує таке, знаєте, медитація. Або три подружки зібралися попліткувати. Хай весь світ зачекає. То це пов'язано зараз з темою Хеллоуіна. Це не інсталяція, це справжній гарбуз, уявіть собі. Справжні, я перевірила. Які цікаві рослини. Вони тут повсюди. Чесно кажучи, я не знаю. Я не знаю їх назву. Там щось цікаве таке ходить. Довгонос. Мам, я хочу капібару. Ага. Ось, подивись на нього. Подивись, який він. Страшно. Да, це якась така трішки страшна істота. Це для неї. Вона плаває. Вона живе тут. Це її місцевість. Тут так цікаво, що для кожної тварини є свій куточок, свій ландшафт, і він дуже схожий з її природнім способом життя, тобто з її природною місцевістю. Mom, I very want to see a capybara. Ось вона. Дивіться на розмір цієї трави. Це, мабуть, як наш камиш, мені здається. Такий пухнастий. Люди проходять, і у них над головами птахи. І все, що вони роблять, воно все падає на землю. Нам пощастило, ми прийшли благополучно дуже. Вони ходять прямо тут серед людей. Це такий дуже цікавий зоопарк. Ржеві фламінго. У нас такі квітки, і ми їдемо на такому поті. І будемо спостерігати за тим, що у нас за віконечком. Давай, давай, питайся. Давай, покажися. Она в шоке. Шок. Они с мамой целуются. Натуральні кристали. Ось це все теж в цьому зоопарку. Спасибо.
Отакий камінь, наче стілець. Коронація. Сідай. Отакий стілець. Вау, да? Ти на кристалі сидиш, уявляєш? На гігантському. Дорого. Да, у дитини одне питання, скільки він коштує. Тут живуть мавпи. У них попи розові. А, я макак. Привет! Я не верю, що ми от этого произошло. Я знаходжусь в якійсь печері. Ось такі величезні вікна, де ми можемо спостерігати за тваринами. Я туди спущусь і покажу, що там є. Майстерня. І тут от діти дивляться, не тільки діти, дорослі також дивляться на таку картину. Там пенсас хоче розповісти. To enjoy unlimited visits to Paradise up until the 8th of January 2023. Подивіться, в цьому парку оця вся територія, вона дуже велика, і там за парканом теж. Це все парк для ведмідів. Тут вони живуть, у них тут своя власна річка і своя власна територія величезна. Ось ми його знайшли. Така їх власна територія. Thank you.
це парк для панд. Зверніть увагу, який він. Сподіваюсь, вам добре видно. Він відкритий. Зараз прямуємо до нього всередину. Багато бамбуку. Все їхня територія. Ви бачите, як вони доглядають, як турбуються. Це дійсно парк, який дуже гарно відноситься до тварин. Ще один кристал, прямо біля входу до панд. Тільки бамбук всюди. Це теж все територія, де живуть панди. Йдемо зараз на цей міст. Мама, там лелека. І козьол. Ось це територія червоної панди. Китайська. Боже, як цікаво. Це найкращий парк в моєму житті. Я більше скажу, це найкращий парк для життя тварин. Тому що тут у них просто воля, простір. І їх природне середовище, воно скопійовано майже на 100%. От зверху покажу парк червоної панди. Це все. Величезна територія, це все їхня. Хвіст цієї панди. Дивіться, куди я прийшла. Я прийшла в парк на ту територію, де спеціально побудували для рожевих фламінго. Ось вони. Малесенькі, мені пусенькі. Небо закрите, щоб вони не змогли нікуди вилетіти. Вони нам кажуть до побачення.
Мамка, я хочу ее. Можно я ее обниму? А це верблюди з одним горбом. Ми знайшли дуже стару башню. Цього парку також. Там амфітеатр. І тут така, бачите, башня. Дуже цей парк мене не перестає дивувати. Подивіться на це. Я повертаюся додому. Мені дуже сподобався цей парк. Однозначно хочу побувати тут ще раз.